Артем Чагодар добровільно пішов боронити Україну від російської навали одразу після навчання, але повернувся додому на щиті. Провести в останній путь чоловіка прийшли з півсотні людей – родичі, друзі та побратими. За мирного життя хлопець отримав робітничу професію слюсаря та планував подальше працевлаштування. Але не зміг стояти осторонь того, що коїлось на сході країни, та з 2016 року доєднався до АТО, ООС. Кожен, хто був знайомий з Артемом, описують його як життєрадісного, веселого та впевненого чоловіка. Подруга дитинства Вікторія з усмішкою згадує загиблого. Артемій був, як вам сказати, доброзичлива людина, добрий, завжди допомагав. Відкликався тільки як, де можна, яка біда, десь він завжди допоможе. Взагалі був веселий, життєрадісний, ми з ним завжди грали в козаки-розбійники, це була дуже улюблена наша гра, тому такий він добрий був завжди, допомагав усім. За весь час перебування в зоні АТО ООС Артем добре вивчив військову справу. Тому після початку повномасштабного вторгнення долучився до лав 17-ї танкової бригади, був мінером. Останній свій бій прийняв на Курському напрямку. Загинув Артем Чагодар 18 жовтня 2024 року. За день до поховання герою мало б виповнитись 28 років. Говорю, Артем, ти потрібен мамі, треба заробляти, треба працювати. Ні, Оксана Володимирівна. Я йду воювати. Він дуже піклувався про маму. У них були тісні стосунки. Він дуже любив її, дуже. Він не должен був загинути. Ну, не должен був. Такі не вмирають. Він фартовий. Він не просто веселий, він був душа компанії. Українці завжди повинні пам'ятати, якою дорогою ціною ми виборюємо право на нашу свободу та незалежність. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Артема Чагодара. Вічна пам'ять та шана воїну. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.